Події понеділка, 30 липня, священик місцевої церкви згадує з жахом. Нині він дякує Богу, що на момент обвалу поблизу церкви нікого не було. Адже за кілька годин до цього сюди на екскурсію приїздили школярі. Ранком на 9-ту годину тут був цілий автобус з дітьми. Половина 12-ї чи близько до 12-ї, гуркіт стояв такий великий, я не був на місці, я приїхав з Бучача, мені позвонила дочка, я відкрив двері, то десь до доброго сполуденка у церкві стояла просто кіптєва величезна, просто нічого не було видно від того, що сталося, що зруйнували двері, поруйнувалися стіни, і вся будова церкви отримала великі-великі тріщини. Цього варто було чекати, каже священник. Тріщини у скелі на церкві він помітив ще понад 20 років тому, коли прийшов на парохію. Проте завадити лиху ніхто не брався, розповідає настоятель церкви. Як не бралися згодом і прибирати каміння. Після обвалу на скелі залишилась небезпечна ділянка з тріщинами, яка могла впасти. Ні МНС, ні піротехніки, ні інші служби, які мали би, власне, це знешкодити, не бралися за роботу, бо вважали, що це є надто серйозно і великий ризик. Ми до машини вчепили КАМАЗа, і дай Боже здоров'я тому шоферу і всім людям, пішла в то місце, в яке ми якраз і хотіли впала. Скелю детально оглянули. Нині загрози суву чи обвалу там немає, тому селяни взялися розбирати завали. Проте розбивати та різати величезні кам'яні брили дуже важко. Аби відновити зруйновані та пошкоджені приміщення церкви, потрібно чимало грошей. Парафіяни чекають допомоги з районного та обласного бюджетів. Скільки дадуть чиновники – невідомо. Небоякі побоювання через обвал викликала доля скульптури Іоанна Георга Пінзеля, яка на той час знаходилась у церкві. Михайло Суканець заспокоює – скульптура Онуфрія ціла і майже неушкоджена. В темноті, скажімо, не бачачи, як пройти, прийшов я до Онуфрія, обмацав його, що він цілий. Коли влігся порох оцей, бачу, що тільки кінчик пальчика є нарушений, а решта все збережено так, як було. Хоч великий камінь стояв, власне, десь 2-3 міліметри від руки Онуфрія. Скульптуру священник нікому не показує, проте запевняє, що вона у надійному місці – на території парохії.